Необхідно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя та охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Пункт до внесення регламенту, щоб всі голосування на сесії міських рад проходили відкрито, також по імені. Я думаю, громадськість має знати, які ми рішення приймаємо і хто що як буде. Таким чином, першу сесію міської ради цього скликання оголошую закритою. Дякую всім за перегляд.